Про так зване нульове розмитнення автівок будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Разом зі мною на скайп-зв'язку Станіслав Бучацький, керівник Інституту досліджень авторинку. Вітаю. Вітаю, вітаю. Перше, що хочу запитати, власне, скільки вже станом на сьогодні вдалося вести автівок за кордон в Україну за новими правилами? Ну, станом сьогодні маємо цифру вже більше 30 тисяч таких автомобілів, які привезені, власне, під нульове розмитнення з початку дії закону. А я нагадаю, що він почав діяти практично приблизно з 12 квітня. Тобто це той день, коли машини почали насправді оформлятися. Зараз дуже багато обговорень в соціальних мережах, що почали привозити дуже дорогі автівки, які коштують там понад 2 мільйони гривень. Чи багато таких автомобілів? Власне, дуже цікавою була статистика, яку там опублікувала одна з народних депутаток на своїй сторінці в Фейсбуці. Власне, там помітно, що лише 40 автомобілів були супердорогі і елітні з загальної кількості. Тобто ми бачимо, що основна маса – це 90% автомобілів, це машини вартістю до 100 тисяч гривень. Тобто 2-3 тисячі євро – такі, скажімо, зовсім доступні простенькі автомобілі, які привозять українці з загальною масою. Ну і звичайно, що є там так невелика частина – це не більше 1% машини, які дорогі. 40, як я вже сказав, це суперелітні машини класу, там Mercedes-Benz, Maybach і так далі. Але, як ми бачимо, це зовсім невелика часточка, і говорити про те, що це носить якийсь там характер якоїсь такої тенденції чи масового везення, ми не можемо. Скільки, в принципі, грошей вартує привезти машину із-за кордону станом на сьогодні? Залежить все від того, в якій країні ви купуєте, як ви купуєте, чи фізична особа продає, чи юридична, чи ви робите це самі, чи користуєтесь послугами посередників. Ну, я скажу так, в загальному, якщо там округлювати всі послуги, від там 500-600 доларів десь, якщо їхати самому і все робити самостійно, і навіть до 1500 доларів, якщо замовити всі послуги у посередників. До цього, до цих нових правил, за скільки це могло обійтися? Тобто, яка різниця? Різниця може складати кілька тисяч євро, а якщо це супердорога машина, то є кілька десяток тисяч євро, тому що податки, які працювали до ухвалення цього, власне, нульового розмитнення, вони напряму залежали від вартості авто, а також акциз залежить від типу палива, об'єму двигуна і віку транспортного засобу. І, наприклад, якщо ми беремо дорогі автомобілі, то лише мито і ПДВ – це 30% від вартості. Тобто, якщо ми беремо машину там вартістю 100 тисяч доларів, то от економія тільки на мито і ПДВ – це вже 30 тисяч. І плюс ще там акциз, який також скасований. Якщо ми говоримо про дешевші автомобілі, у них мито і ПДВ не складало великої частки цих митних платежів, тому що ну, 30% від невеликої суми – це невелика сума. А зате на старі авто був такий досить заборонний, я би навіть сказав, акциз, тому що на машину, якій там 10-15 років, акциз, лише акциз міг складати 2-3 тисячі євро. Плюс інші платежі. Сумарно, якщо говорити про там автомобіль оцеї доступної цінової категорії, який там коштує 2-3 тисячі доларів за кордоном, подешевшення в Україні, тобто вигода складає там мінімум 2-3 тисячі доларів за рахунок податків. Зараз люди, як зазвичай, вони самі їздять за кордон і шукають, чи все-таки наймають якогось посередника, який їм допомагає? І знову ж таки, з посередником є теж певні проблеми, тому що не кожен може виїхати за кордон і, власне, купити машину, аби пригнати її сюди. Як це відбувається сьогодні? Ну, власне, є велика, скажімо так, не те, щоб проблема, це обставина, яка склалася в зв'язку з воєнним станом, з загальною мобілізацією. У нас, як відомо, чоловіки призовного віку не виїзні, тобто чоловікам, яким від 18 і до 60 років, які не мають там поважних причин для перетину кордону, їм виїзд тимчасово обмежений. Тому, ну, очевидно, що всі бажаючі, які є, напевно, що виїхати не можуть, тому доводиться користатися значній кількості людей, доводиться користуватися послугами посередників. У той же час є багато людей, там, жінок чи чоловіків, яким понад 60 років, чи багатодітних, які мають право виїзду, і, власне, вони можуть поїхати самостійно і це зробити. Ми знаємо, що багато людей, які тимчасово переміщені, так, вони також інколи часто купують машину
за кордоном і на ній вже повертається в Україну. Тобто буває по-різному. Хтось купує сам, хтось користується послугами посередників. Щодо, власне, самих посередників, то є, напевно, що багато варіантів, тому що є, як то кажуть, приватні надавачі таких послуг, тобто самостійні так звані гонщики, перегонщики. Є компанії, які цим займаються професійно. Тут же, як то кажуть, на вибір людини, яка хоче скористатися цими послугами. Єдине, що на чому я би наголосив, обов'язково перевіряти і відгуки в мережах, і взагалі звертати увагу, хто вам збирається надати послугу. Тому що, ну, на жаль, навіть в такий час є багато шахраїв, які просто користуються таким становищем, яке склалося, і поводяться нечесно відносно до інших країн. Просто знаю, що буває в великих компаніях, які займаються перевезеннями, ті послуги суттєво дорожчі, аніж в якогось хлопця за оголошенням, так би мовити. То все-таки краще обрати ту дорожчу компанію, але перевірену, чи ризикувати? Ціноутворення насправді диктує ринок, тобто я би не сказав, що там великі компанії супер дорожчі, тому що насправді великі компанії мають можливість побудувати логістику оптимізованіше, ніж це можуть зробити так звані індивідуальні посередники, тому що великі компанії можуть залучити логістичні компанії для перевезень, тобто перевезти одночасно на автовозі не один автомобіль, а одразу там 6 чи 8. Тобто загалом, на мою думку, вибирати потрібно того, кому ви довіряєте. Просто роблячи висновок з того, які про вас є, про цю людину у вас є відгуки, чи що ви про неї знаєте. Тому що однозначно сказати там ідіть до індивідуального перевізника чи йдіть в компанію, я не можу, все залежить. Просто наголошу, перевіряти. І бажано, якщо є така все ж можливість, старатися укласти хоча б якийсь договір, тому що дуже багато бувало випадків і до початку цієї дії цього закону, і навіть зараз, коли різні там люди, які називають себе посередниками, беруть завдатки і пропадають просто, ну, не виконуючи послуги і зникаючи. Отут одразу питання, потрібно давати завдаток за ту чи ту машину чи ні? Практика склалась така, що зазвичай всі беруть завдаток, тому що ви розумієте, це ризики. Якщо ви надаєте ці послуги і там купивши цю машину за свої кошти, буває всяке, людина може передумати, відмовитись, ну що ви будете потім з тою машиною робити. Тому я розумію посередників, які вимагають гроші наперед. Це чисто така, якби, можливість захистити і уникнути цих ризиків. Але кажу, хоча б якщо ви передаєте комусь кошти, бажано хоча б мати якийсь договір чи підтвердження того, що ви ці кошти комусь передали. Бо в іншому випадку ви потім нічого в суді навіть не докажете, що ви мали якісь там договори чи домовленості з цією особою чи компанією. І ще питання, скільки має складати грошей цей завдаток? Це половина вартості автівки чи 20-70%? Зазвичай в більшості випадків посередники беруть наперед усю вартість автівки, тобто її вартість за кордоном. Ну а вже всі послуги там з доставки, з сертифікації митного оформлення і постановки на облік вони сплачують пізніше, коли машина вже безпосередньо прибула до України. Про певні міфи, які стосуються нульового розмитнення, ну, можливо, це не міфи, хочу обговорити, тому що, знову ж таки, пишуть в соціальних мережах, говорять про те, що почали масово вести різні автомобілі. І якщо раніше намагалися знайти все-таки якусь добру машину, то тепер аби швидше привезти, аби швидше продати, позбутися, знову поїхати, знову заробити. Чи дійсно це так? Чи зараз потрібно бути як ніколи обачнішим, купуючи машину, адже можна натрапити на не зовсім совісних продавців? Я думаю, така ситуація була завжди насправді. Просто ми цього не помічали, не звертали на це уваги, тому що наша аналітика, яку ми проводили, показує, що в більшості випадків, на жаль, машини, які привозили в Україну, їх чомусь обирали саме з так званої нижньої категорії, цінової категорії ринку за кордоном, тобто брали самі дешеві машини, і так було завжди. Просто привозили їх в Україну, приводили до, скажімо так, товарного продажного вигляду і старалися продати за максимально високою ціною в Україні. Так було завжди. Індивідуальні випадки, звісно, бувають. Я особисто знаю посередників, людей, які надають послуги з перевірки пригону автомобілів лише перевірених. Але зазвичай цей автомобіль вам вийде дорожче, ніж середньоринкова ціна на авторія тут в Україні. І чомусь люди думають, що якщо машина там дорожча, ніж середньоринкова, то це хтось хоче знато багато заробити. Хоча насправді, як показує практика, дійсно якісні машини, перевірені машини, вони коштують дорого і за кордоном. Особливо зараз, коли в Європі є
величезна криза автомобілів, тобто людям не вистачає машин, вони дорожчають, відповідно, виникає так званий дефіцит, який і впливає на зростання ціни на європейському ринку. Тому зараз купити машину по тій ціні, навіть яка була 2 роки тому, вже набагато важче. І можливо, дійсно зараз, коли є оцей створений штучний ажіотаж, тому що люди там не знають, допоки буде діяти цей закон, хочуть встигнути зекономити, дійсно, можливо, оцей момент підбору, він ще більше знівелювався і дійсно везуть вже все підряд. Це може бути, але з іншої сторони, це природній процес на ринку, ми його уникнути не можемо. Більше того, мені здається, що враховуючи цифри, які в нас склалися на ринку, тобто що в нас близько 10% автомобілів, це автомобілі старше 96-го року випуску, ті, які в нас на внутрішньому ринку продаються щороку, це різні там «Жигулі» і інші радянські, пострадянські, російські автомобілі. Краще, напевно, хай там вживана автівка 2005 року замінить хоча б одне «Жигулі», знаєте, і це буде набагато краще, ніж це «Жигулі» ще буде 10 років їздити по наших дорогах. Тому на будь-яку ситуацію потрібно дивитися комплексно, на мою думку. А всі питання щодо того, там, як чи які технічні там характеристики, технічний стан автомобілів, які пересуваються по дорогах, повинен вирішити технічний огляд. Причому він повинен діяти не лише для свіжовезених машин, а абсолютно для всіх, тому що це в першу чергу безпека всіх українців на дорогах. Про штучний ажіотаж згадали, хочу продовжити цю тему, тому що знаю, що багато є тих, хто не дуже задоволений цим законопроєктом, адже кажуть, що він недоопрацьований. Дійсно, що якби були якісь рамки часові, коли він буде діяти, від якого до якого саме числа, тоді було набагато простіше. Так само, наприклад, з митом на ті, навіть нехай 40 автівок, які коштують більш ніж 2 мільйони гривень, якби все-таки якісь відсотки, чи ПДВ, чи мито платились в держбюджет, то би іншим людям було спокійніше. Все-таки, чи є недоопрацювання в цьому проєкті, законопроєкті, і чи можна вже станом на сьогодні щось змінити? Ну, моя експертна думка така, що закон на той момент приймався швидко, це було таке швидке дієве рішення, і на той момент він був актуальним. Звичайно, що пройшов час, ми побачили, яка є практика, і, звісно, зараз ми розуміємо, що зміни необхідні. Але зміни необхідні не в плані того, щоб просто там все відмінити і повернути назад, тому що ми створимо тоді дуже нерівні умови, тому що, очевидно, що не всі люди змогли скористатися, тому що є ці проблеми з виїздом, про які ми говорили, і є частина машин дійсно оцих елітних, які привезли ці машини під нульове розмитнення. Тепер, якщо повернути старі умови, виходить, що достатньо просто почекати, поки закон перестане діяти, і продати ці машини з величезним заробітком вже по ринковій ціні, яка лишиться такою, як і була до. Тому, на мою думку, зміни, які потрібно внести в цей закон, це перше, чітку календарну дату закінчення цих правил. Тобто не до закінчення воєнного стану, тому що це дуже така незрозуміла, не чітка межа, тобто люди не розуміють, коли закінчиться воєнний стан, чи будуть його продовжувати. Зрештою, хай би він поскорше закінчився і поскоріше ми би перемогли. Не потрібно прив'язувати розмитнення машин до нашої перемоги, на мою думку. Потрібно написати, що, наприклад, до кінця воєнного стану, але не раніше, ніж 31 грудня 2022 року, ну або 23-го, це вже потрібно обговорювати. І маючи чітку календарну дату, не буде штучного ажіотажу, не буде оцих кілометрових черг на кордоні, бо не будуть всі спішити зробити це цього тижня чи наступного, бо будуть розуміти, що в них ця можливість зберігається там до кінця року. Окрім того, щодо елітних автомобілів, я б взагалі їх вивів з-під дії цього закону, тому що, ну, на мою думку, я розумію, що люди ті, які возять дорогі елітні машини в час війни в Україну, ну, мабуть, це хороший індикатор, бо, значить, ці люди вірять в перемогу України, вони не просто вивозять ці гроші за кордон і десь там їх в офшорах відкладають, так, а купують майно, привозять його до України, значить, вони вірять в майбутнє нашої країни, так, але з іншої сторони, я вважаю, що людина, яка там платить 100 тисяч доларів, для неї не буде накладно заплатити кілька відсотків чи навіть тих самих 30% від вартості за розмитнення такого автомобіля. Бо наразі виходить так, чомусь виходило, вірніше, до початку дії нульового розмитнення, що люди, які купують доступні автомобілі, платили 100-150-200% від вартості податків за імпорт, а люди, які купували елітні автомобілі, платили 30% від вартості. Тому я би просто оці
машини, які підпадають під категорію розкішних, елітних, вивіз під дії закону. Хай по нульовому розмитненню оформляються ті машини, які належать до так званого мас-маркету. А їх у нас, я наголошу, 60% від загальної кількості на внутрішньому ринку і 90% серед імпортованих. І я думаю, така ситуація зняла би всі питання, які виникають до цього закону. Тиждень тому на «Українській правді» вийшла стаття про те, що в Раді із власних джерел стало відомо, що все-таки планують скасувати цей законопроєкт. Станом на сьогодні, чи от ви сказали, що передумов немає, що не буде абсолютно, стане абсолютно нерівна ситуація на ринку, чи все-таки є якась інформація, що це можливо? Можливо все, але для цього потрібно пройти всю процедуру, яка передує ухваленню законопроекту. Тобто, потрібно ухвалити цей законопроект, спочатку пройти розгляд в комітетах профільних, потім пройти перше читання, тому що закон, як ми вже знаємо зараз, він не буде голосуватися у пришвидшеній, скороченій процедурі, він буде розглядатися у по повній процедурі. Тобто це буде перше читання, голосування в залі, потім знову розгляд в комітетах, внесення правок, обговорення, винесення в зал на друге читання і в цілому. Можливо, навіть третє читання таке рідко буває, але буває, якщо немає консенсусу серед народних депутатів. Після того повинен підписати закон цей спікер Верховної Ради, і пізніше цей закон потрапить на підпис до президента України. Відповідно, на кожному з цих етапів може бути ситуація, коли там щось не вийде, так? Тобто, ну, умовно, президент не погодиться підписати такий закон, навіть якщо депутати його ухвалять. Такий ризик теж ймовірний. Враховуючи ситуацію, що станом на сьогодні до законопроекту, який пропонує скасувати нульове розмитнення, зареєстровано уже 3 альтернативних, тобто загалом їх вже 4. Це означає, що консенсусу немає. І, власне, цей закон викликав дуже багато і негативу, і різних точок зору. Власне, він є дуже контроверсійним і, на мою думку, швидкого ухвалення його не буде. Хочу перепитати вже про інше, про ажіотаж. Гаразд, є альтернатива, якщо навіть скасують, а ми думаємо, що ні, то це ще швидко не буде. Про інше, ажіотаж на кордоні, черги. Чи зараз вони такі великі, як були раніше? Бо пам'ятаємо, що навіть до 20 кілометрів тягнулися. Як зараз? Знову ж таки, не через усі пункти пропуску можна ввести машини. Через які нині, власне, вони проїжджають в Україну, в'їжджають? Тут дивна ситуація насправді, тому що законом наразі ніяк не регламентовані окремі пункти пропуску, на яких можна оформлювати транспортні засоби. Тобто оця вся ініціатива, про яку ми чули і знаємо, вона чомусь була доведена як доконаний факт, хоча це було лише пропозицією і постом в соцмережі. Нормативними документами ці норми не були ніяк жодним чином закріплені. Виходить так, що наразі, якщо громадянин України прибуває в будь-який пункт пропуску, митниця просто не має права йому відмовити у митному оформленні такого транспортного засобу, тому що немає ніяких розпоряджень, немає постанов Кабінету міністрів, тобто обмежень про оформлення транспортних засобів, які ввозяться для особистого користування на конкретних пунктах пропуску, вони відсутні. Тому машини їдуть в різній інтенсивності на різні пункти пропуску, але на рахунок черг я би хотів знову ж таки звернутися до цифр і проаналізувати, а що ж було минулого року. Зараз протягом квітня ми знаємо, що там близько 30 тисяч везли під нульове розмитнення. Чи багато це? Насправді ні, тому що якщо розглянути статистику імпорту вживаних транспортних засобів 2021 року, у нас фактично весь минулий рік ці показники були більшими, ніж 30 тисяч. Наприклад, в вересні, жовтні, листопаді, якщо я не помиляюся, там ця цифра наближалася до 60 тисяч вживаних автомобілів з-за кордону. Тобто це приблизно вдвічі менше, ніж ми бачимо сьогодні. То чи є ці черги, чи, скажімо, чи є ця кількість автомобілів 30 тисяч аномальною? Ні. Значить, треба шукати відповідь на питання, а чому зросли черги? Чи чому вони взагалі існують? І тут питання, на мою думку, потрібно шукати у реформуванню, власне, митниці, реформуванню, спрощенню митного оформлення, спрощенню процедур і, напевно, що автоматизації роботи, тому що дуже багато людського фактору і дуже багато непотрібних документів, які, на жаль, працівникам митниці потрібно оформляти.
Знову ж таки, якщо подивитися на глобальну зміну транспортних потоків, ситуація буде лише погіршуватися. У нас, на жаль, не працює тимчасово жоден порт в країні. В нас закрита торгівля з Росією і Білорусією, що правильно, але що в свою чергу просто змінило, знову ж таки, шляхи постачання товарів. І наразі в нас західний кордон, ну, це єдине вікно, скажімо так, в Європу, через яке постачаються товари з Заходу до України. Очевидно, що черги будуть збільшуватися, навіть якщо там скасувати це розмитнення, чи взагалі заборонити імпорт машин для особистого користування, черги будуть, бо їх будуть створювати товари, які зараз в Україну заїжджають, власне, тільки через західний кордон з Європейським Союзом. Тому, на мою думку, все-таки треба робити спрощення, і автомобіль – це, мабуть, найкращий товар, щодо якого можна застосувати якесь спрощення. Адже в автомобілі, на відміну від багатьох інших товарів, є ВІН-код, який є унікальним. І в цьому ВІН-коді міститься більшість цієї інформації, яка стосується транспортного засобу. Цю інформацію можна розшифровувати автоматично. І таким чином зменшивши навантаження на працівника митниці. Знову ж таки, якщо дивитися на заяви посадових служб митниці, вони заявляли, що на оформлення одного транспортного засобу, який їде в Україну на розмитнення лише на кордоні, потрібно мінімум 40 хвилин. Це тільки, щоб пропустити його в Україну. Після того він прямує на внутрішній термінал, тобто так звану внутрішню митницю, де він проходить митне оформлення, де його знову ж таки оглядають, фотографують і проводять всі митні формальності. Потім він прямує в сервісний центр МВС, де його оглядає повторно експерт, перевіряє на угон, перевіряє там справжність номерних номерів кузова і так далі, і так далі. Питання, для чого тоді на кордоні знову ж таки повторювати ці всі формальності і займати час посадових осіб митниці? Ось тут десь, напевно, треба шукати відповідь на питання, що робити з чергами і як вирішувати цю проблему, на мою експертну думку. Гаразд, ще хочу запитати вас про ціни. Ви сказали про те, що все-таки вони будуть зростати через те, що бракує автомобілів на європейському ринку. Наскільки можуть вони зрости до кінця року? Йдеться лише про вживані автівки чи про нові з автосалонів? Нові автомобілі за кордоном дорожчають, але не настільки, наскільки вживані. Тобто подорожчання нових автомобілів, воно буде продовжуватися, але воно там рахується у відсотках, тобто 5-10%. А вживані машини дорожчають більше, тому що яка взагалі складається ситуація? Нових машин просто бракує. Не вистачає автомобілів на всіх, хто бажає їх придбати, тому що за кордоном кількість нових машин, які продавалися щороку в салонах, вона вимірюється у мільйонах. Не у тисячах, не в десятках тисяч, не в сотнях, а в мільйонах. В порівнянні до України це ринок в сотні разів більше. Тому людина, яка хотіла купити новий автомобіль, але не може це зробити через просто його відсутність в автосалоні, вона починає розглядати варіант купівлі вживаної машини. Або просто перестає там планувати цю покупку, а продовжує їздити на тому автомобілі, який вона би за інших умов мала продати. А таким чином на ринку вживаних авто також створюється дефіцит. А в ринковій економіці, коли на якийсь товар існує дефіцит, при тому є високий попит, а попит на мобільність в Європі на автомобіль він високий, ціна відповідно на цей товар зростає. Це ми і бачимо. І тут насправді немає верхньої межі, наскільки може подорожчати транспортний засіб. Тому що, знову ж таки, в ринковій економіці будь-який товар коштує рівно стільки, скільки за нього готові заплатити громадяни. Тобто, якщо вийде так, що є в автомобілі в людини критична потреба, а цей вживаний автомобіль коштує так само, як новий, але новий не має можливості купити, не виключно, що людина буде готова купити цей вживаний автомобіль по ціні нового. Наразі ми бачимо подорожчання там на 20-30%. Наскільки воно буде ще, відповіді немає, тому що буде залежати напряму від того, наскільки заводам, які виготовляють нові автомобілі, вдасться вирішити цю кризу. До речі, додам, що, як виявилося, Україна постачала значну кількість комплектуючих для нових автомобілів, для автомобільних заводів Європи. І це, насправді, також війна, яка почалася в Україні повномасштабно, вона також сильно негативно впливає на виробництво нових автомобілів в світі.
Дуже дякую за цю розмову. Сподіваємося, що війна закінчиться в найближчий час. Автомобільний ринок знову запрацює наповну, і деталі, які виробляються в Україну, почнуть постачати на різні автосалони, хотіла сказати, до різних виробників у Європу і загалом по цілому світу. Дякую вам, що погодилися і доєдналися з нами по скайп-зв'язку. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що разом зі мною розмовляв Станіслав Бучацький, керівник Інституту досліджень авторинку. Це була програма «Актуально». Ми говорили сьогодні про нульове розмитнення автівок. Залишайтесь 12-тим каналом. На все добре.